Всім привіт! Я хотіла з вами сьогодні розпакувати. Ось така до мене приїхала Френкі, і щоб ми разом з вами подивилися, яка вона всередині. До речі, перед тим як розпаковувати, я ще разок хотіла показати саму коробочку ляльки. Тобто ілюстрації ззаді і спереді взагалі фонбесні, і мені дуже подобається оформлення цієї коробки в таких от фірменних скелетках. Воно взагалі просто, на мою думку, шикарно. Я вже відкріпила її від підставки. На наушники. До речі, дуже прикольні сережки, теж такі салатові, як то світяться. Музичний інструмент. Справді він виглядає класно, але з тої сторони дуже простенький і дуже-дуже-дуже легенький. Просто йде як наклеєчка. Оця тут супер класна з молнією, і молнія віддільно прописана. Два кольори, рожевий переходить, синій з переходом дуже класно виглядає. І особливо прикольно виглядає підошва з цим шурупом, болтом. Все таке срібне. І на стиках теж йдуть як маленькі шурупи. Тут йде поясочок. Цитами. І теж походу шортики окремо верхіди. Я думала, це верхіди окремо, а це як от один світр, який на місці шито. І плюс ззаді розтіпається ось цей пояс. Не дуже він хоче в мене зараз розтіпатися, але трошки пізніше. Краватка рожева. Пальчики, до речі, дуже м'ягенькі. Начебто не дуже видно, що вона кривана, я бачу. Так, і подивимося зараз сумочку. Сумочка прикольна, надзвичайно велика, але вона ручки трошечки зрожинять, але це пластик. Дочик. Балачок для зарядки. Чомусь воно все виймається на цю сторону. Така маленька розчистка для волосся.
Точно не впевнена, але можливо це якийсь засіб для волосся. Скоріше за все, якщо він відкривається і є прискалка, значить це щось по догляду для волосся. Люстерко, причому дзеркало ставлене справжнє. Просто дуже тоненьке і воно дуже гарно з однієї сторони оформлено. І спереді, в принципі, також. Насправді дуже плотний був пластик, і з нього надзвичайно важко діставати всі ці аксесуари. Мені довелося окремо їх подіставати. Це пляшка з водою. Так вона відкручується. І туди ще можна налити багато води, я думаю. Це класно. Дуже багато дрібних гарних деталей. Це застібки для волосся, заколки. І ось це оказалося перснем. Так я зрозуміти не могла, але коли дістала, мені здається, це перснем. Так, бо нічим-начим це бути і не може. Це походу желатину від цукерки. Телефон. Фото з друзями. І з другої сторони просто біленький. Фен для волосся. А насправді фен, що ми це не знаємо, можливо з пластика зроблений, але він такий на вагу достатньо важкий. Не знаю, як воно його буде в ручках тримати. І ось це маленький. Браслет. Що зараз буду вдівати? Не буду, все поховаю. Ось так вона дивиться в кінці. В принципі, по голові особливо нічого не помітно, але все-таки щось є там. Трішечки, до речі, в неї дуже-дуже-дуже м'ягеньке волосся, дуже ніжне. Прям приємно торкатися. Спробувала її поставити і зробити таку трошечки більш живу позу. Вона дуже прикольна.